Доброго здоров'я, чемпіони! Не знаю, як мене буде чути, новий такий відеоблог, відеоінтерв'ю. Думаю, що буде дуже добре чути, але в разі не буде погано чути, ви мені скажіть зразу, добре? Поки нехай підтягнеться аудиторія. Я, до речі, різав хамон, порізав палець і зараз відчуваю його. Привіт, чемпіони! Як справи? Як наша українська святкова зима, тому що вже скоро Новий рік, вже скоро будуть ті свята, про які ми всі мріяли, десь збираються сім'ї, де всі тусуються. Але на Тарашку буде за межами сім'ї, представляєте собі? От такий жупан Дрозд. Як ви там, що у вас новенького? Сьогодні така спонтанна трансляція, не знаю чому. Просто от я вирішив готувати собі салат. Я думаю, що в даному випадку ви зможете навіть деколи підглянути, що я роблю, так? Але якщо ви мене добре чуєте, поставте, будь ласка, плюсики, і я буду знати, типу, що люди мене реально дуже круто чують, і мені це дуже-дуже допоможе в подальшому легко і без всяких перебувань в голові говорити максимально концентрований контент. Привіт всім, привіт, чемпіони! Поставте плюсики, будь ласка, чи чути мене, і в кого, можливо, є якісь запитання по фітнесу, зверну увагу натуральному фітнесу для того, щоб ви здобули вашу форму. Дуже чудово. У нас плюс 15. Плюс 15! Вау! Плюс 15! Реально, що це за зима? Це вже скоро буде близько до іспанської температури наближатися. На сьогодні було буквально 24, ну 23 градуси. Виходить, що 13 градусів, є 15, плюс 2, ну, 9 градусів різниці, не так вже й багато. Хочеться снігу, напевно, правда? Хочеться того драйву, знаєте, от коли приїжджав, пам'ятаю, до батьків, це було просто щось неймовірне. Ти приїжджаєш, там сніг, ти виходиш з трамваю, ось, підлітковий час, ти студент, все так круто, все так надихає. Ну, я тоді бухав, курив, правда? Можливо, я трішки бавився своїми нейромедіаторами, десь так. Я дуже погано нарізаю, буду чесний з вами. Тому якщо вам не сподобається, як я нарізаю, не дивіться, будь ласка. Так, плюс, чудово. Як ваша трансформація? Знаєте що? Кажуть, що багато людей перед Новим роком ставлять собі нові цілі. Нові цілі трансформації. Тої трансформації, яку ви, наприклад, не могли досягнути там декілька років, або ж все життя, ви хочете поставити на Новий рік і сказати, блін, оцей Новий рік я зроблю все, щоб трансформуватися. Всіма руками, ногами я славлю Бога за те, щоб кожна людина ставить собі ціль на Новий рік. Одна проблема в тому, що це слово ставиться, як правило, перед самим собою. Нещодавно я проводив вебінар, закритий вебінар для людей, і там люди дуже педантично, дуже цікаво прослуховували всю інформацію, яку я надавав, весь контент. І прикол в тому, що потім я дав можливість зареєструватися на безкоштовну консультацію. Це була консультація, де я міг допомогти людині направити її. І більшість оцих консультацій, які відбулись, ви знаєте, що люди хочуть. Все, от Новий рік я стану новою людиною. Чи є у вас таке бажання стати новою людиною, оновитися цього нового року? Скажіть мені, будь ласка, наскільки тренд от зараз люди захоплюються? І знаєте, планування, бізнес, гроші, бізнес, планування, оце все в голові. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того? Ви не уявляєте, як я просто люблю собі взяти цибулю, нарізати її, взяти оливкову олію з концентратом омега-3 слабеньким, тому що вона в мене є в відкритому стані і проходить окислення. Що таке ненасичені жирні кислоти, ми знаємо. Вони можуть окислюватись. Наприклад, на відміну від тих жирів, які ми маємо там сало, та, воно не окислюється. По факту ми можемо його зберігати як хочемо, де хочемо, бо це насичений жир. Проблема, що є тут такі великі, знаєте, такі банки, піддони, не піддони, вибачте, що я сказав, металева така баночка, і там зберігається без сонячного променю, без окислення, але вони дуже великі, 5 літрів, тобто від собі, я так розумію, це більш промислові банки. Я собі купую зараз таку банку олії, і раз у тиждень роблю цибулю з олією просто, фанатично. Так мені цієї банки, не знаю, на років 5 хватить, якщо я буду в подальшому кудись переїжджати,
або повертатись, наприклад, в Україну, ця банка мені буде постійно нагадувати, блін, ти знаєш, що зберігання має бути не більше 15 днів відкритої банки, а ти що робиш, чоловіче? Тобто, ви пам'ятаєте, ненасичені жирні кислоти ми зберігаємо набагато, набагато менше днів, чим, наприклад, насичення. Чудово, що там ви пишете? Вітання, вітання, привіт, привіт всім, привіт, чемпи. Ну що ж, я задавав запитання, чемпіони. Ваша ціль трансформуватися цього року, 2019-го, вона присутня чи не присутня? Як тренд? Так, Катерина нам пише, все залежить від бажання. Якщо людина дійсно хоче змінювати, то навіщо чекати нового року? Хочу. Так. Давай ми заблокуємо, значить, оцю людину. Так, поскаржитись на коментар. Бомба. Дивіться, ви кажете, що, значить, все залежить від бажання. Блін, реально, люди мають бажання. Знаєте, проблема в тому, що бажання виникає, воно проростає, потім тупо падає. От бажання, воно дуже нестабільне. І я підозрюю, я проводив аналіз, думаю, чому це так? Чому один день людина просто прокидається, в неї там, вау, ейфорія, я сьогодні досягну це бажання, а наступного дня вона вже прокидається і каже, блін, де той вчорашній я? Я взагалі не відчуваю того, що якийсь кайф, що якесь наповнення цією ідеєю. Знаєте, зробити бажане тіло, коли я от слідкую, спілкуюся з учасниками клубу сексуальних тіл, сьогодні я задаю, що зробив пост, ви, напевно, читали. Тобто люди реально, якщо ставлять якусь ціль, вона пропікає їх кожного дня, вона їх просто дратує. Це уявіть собі, що ви приходите, значить, на кухню, розпалюєте газ, ставите сковорідку і починаєте торкатися пальцем, коли вона нагрівається. Тобто ви якось ще так терпимо, терпимо, терпимо і адаптовуєтесь, організм адаптовується. Але коли він, наприклад, чи вона приходять десь на пляж, приходять у спортзал, і там виходять такі качки, знаєте, в них там грудні великі, якби, ну, і вони і прес мають, і вроді не дрищі, та? А от людина прийшла, в неї все в комплекті. Він жирний, дрищ, і в нього немає рельєфного тіла, так? Допустимо. Тобто виходить так, що людина от прийшла на цю кухню і зразу попеклась. Яка ваша реакція, коли ви попікаєтесь? Так? Вас починає автоматично від того відхилятися. Ви хочете відійти від цього всіма силами, просто свалити звітом, тому що ви знаєте, що організм, він не дасть вам спокою. Нервові клітини будуть задіюватись, вас буде боліти, ви будете втрачати, можливо, навіть буде втрата свідомості. Правильно? Правильно. Але коли це відбувається поступово, типу, як я хочу здобути собі, наприклад, цю ціль, чи реалізувати цю ціль, так? А було би круто кудись поїхати в іншу країну, попробувати пожити. Да, чувак, було би круто. Але коли щось припікає, автоматично виносить людину звідом. Правильно? Правильно. Я думаю, що десь оці моменти і виносять людей. Ви як думаєте, чемпіони? Ола, ола, бачу вже, набір маси у вас. Так, що там по набору маси? Самон, яка вага на сьогодні, який ріст, який стиль тренінгу використовуєте, які силові показники. Мені сьогодні один чоловік в коментарі написав запитання, надійшли розмір біцепсу, тобто і взагалі свої, я так розумію, біосупротив, тобто показники жирів, показники м'язового корсету. Для мене дуже незрозуміле запитання, оскільки, наприклад, на пампі, а пам, знаєте, буває різний, можна показати показник на 3-4 см більший. Тобто, якщо ви когось запитуєте про м'язові показники, наприклад, учасники клубу сексуальних тіл завжди замірюють і надсилають мені дані, вони надсилають їх в якому стані? В напруженому і в розслабленому. Для того, щоб ми могли побачити хоча б якусь різницю. Переважно там сантиметр-півтори різниці коливається. Але якщо людина на пампі зробить заміри, там приблизно 2-3-4 см йде різниці. Цілком згоден. Хочу займатися велоспортом. О, велоспорт – це цікава штука. В яких цілях? Тому що більшість велоспортсменів, вони працюють на лактатному закисленні і дуже класно мають рельєфні ноги. Ну, якби не було, в них є рельєфні класні ножки. Я коли дивлюсь на велосипедистів, які тут проїжджають, особливо в Іспанії, тут більш така гірська країна, дуже багато гір, і люди піднімаються, опускаються на велосипедах. Відповідно, закислення набагато більше, ніж в українських рівних дорогах. Ну, рівних дорогах це я візьму в лапки, так, можливо, зараз вже трішки їх підрівняли.
Ось, але мається на увазі, що немає гірських поверхонь. О. В Україні не бачу таких рельєфних підкачаних велосипедистів. Тому я сподіваюся, що ваша ціль, якщо ви будете велосипедистом, займати якісь місця призові, правильно? 63, ріст. Ух, так. Ну, значить, ви прес бачите, правильно розумію? Симон. Прес видно, тобто чітко, без ніяких проблем. Не розумію, що таке одна причина враження 400 км? Оцього я не розумію насправді. Боже, я зараз буду плакати, просто буду плакати. Хто не бачить, зараз роблю нарізання цибульки. Хочу зробити собі свою одну з топових страв, яку я люблю з дитинства, ще бабуся мені робила постійно. Набрала цибульку, вона, правда, давала соняшнику олію мені. Я тупо холестерин заливав. Насичений жир. О, починає пробувати вже мене. Зі причини ноги. Зрозумів, я зі Львова 130 км їхав. 130 км? Куди ви їхали 130 км? 130 км у Львові? Йоше, шо? Це ж як треба було наїздити на велосипеді 130 км по Львову, якщо, наприклад, з кінця, наприклад, Стрийської до там Індійського району, кілометрів максимум 6, аж ви скільки кіл наробили. Це дуже круто. О, Боже. Так, я хочу, щоб ви ще отримали якийсь цінний контент. Нещодавно проходив ще додаткове навчання по дії м'ясних продуктів на організм. В даному випадку почав вивчати це дуже сильно. І зараз тестую робити періодизацію. Буду вводити це також, напевно, для учасників. В мене є запити по учасникам клубу, які не хочуть споживати м'ясних продуктів. Тобто буду пробувати вводити періодизаційні грамажі, тобто можу все прорахувати для них, це займе трішки більше часу, це дозволить вводити патентичність, це дозволить балансувати з клітковиною, але будемо пробувати трішки вимикати м'ясні продукти. Як ви, до речі, до м'яса відноситесь, чемпіони? От хто зараз тут є? Івано-Франківська до Києва 450 км. Ну, ось. Франківська до Києва 450 км, а хлопчина наїздив 135 у Львові. Це ж треба постаратися. Я стільки на авто не наїздив у Львові. Бо я дуже мало їздив на авто. Тільки практикувався. Так, чемпіони. Одне, що мені подобається, знаєте, от коли зараз відслідковую гормональний фон, в нас є учасники клубу, які приходять, знаєте, от всі учасники клубу, які приходять, мають якісь певні нюанси. У когось нюанси в чомусь одному, у когось нюансів багато. І дуже велика кількість учасників приходить з завищеним саме холестерином. І, як правило, вони кажуть, та якби я багато не їм, там на ніч не жру, а холестерин то високий, я не знаю, що робити. Ось ця проблема мене, в принципі, вона мене не торкалася, тому що я завжди перевіряю холестерин, у мене десь там 3,3, 3,1, ну деколи падає, тому що я, наприклад, без якихось таких завантажень, коли сушка проходить, то холестерин автоматично просідає, мені треба його збільшувати з сторонніх ресурсів. Так ось, до чого я це все веду? Люди приходять і вони кажуть, типу, ну я їм дуже багато там м'яса, та? М'ясо прожарене, додатково ще собі олії використовують. Особливо люблять бекон. Не знаю, люди фанатіють від бекону, чемпіони. Реально фанатіють від бекону. Вони просто ейфорії якісь. Я не знаю, чому саме бекон, але люди мають м'ясо топ-топ-топ, це бекон. А якщо брати сир топ-топ-топ, це Едем. Один з найсолодніших сирів. Тепер давайте проаналізуємо, що це таке. Що таке Едем і що таке взагалі ось наш бекон. Едем – сир. Один з найсолодніших сирів, відповідно, його переробка також формується на одному з таких ферментів, тобто, типу,
на казеїні, він якось там перетворюється з лактози, потім формується. І коли людину перевіряли на реакцію, от, наприклад, піца, та піца. Ми не хочемо їсти саму піцу, а коли зверху сир такий розтягнутий, він такий смачний, ми його дуже хочемо їсти. І люди, які хочуть, наприклад, стабілізувати холестерин, вимикали з раціону сир, вимикали з раціону м'ясні продукти. Ну, американці, знаєте, якщо вони вимикають м'ясні продукти, то вони вимикають бекон або барбекю. Ну, або якесь м'ясо, яке вони прожарюють в олії. Ось, і ці підослідні, назвемо їх так, вони втрачали велику кількість холестерину. Вони втрачали автоматом велику кількість холестерину. Уявляєте собі? Це просто жесть. А кажуть, що це тільки за цукру. Ну, справді є там похідна, тому що коли велика кількість глюкози, йде трансформація в печінці, тобто формуються трігліцериди, які заповнюються, транспортуються, ліпідопротеїни переносять все. Але це вже процес задовгий, тобто в даному випадку має використати глікоген, має бути заповнений він. Чемпіони, люблю сир сулугуні. Бомба, сир сулугуні реально крутий. Просто я зараз хочу попробувати собі робити паралізацію з м'ясом. Як ви, до речі, відноситесь до м'яса, чемпіони? Напишіть мені, будь ласочка, ваше відношення до м'яса. Якщо їсте, то яке м'ясо їсте? Якщо не їсте, то яке м'ясо не їсте? У мене завжди проблема, я не можу нарізати рівно. У мене виходять такі от куски. Трикутник. Знаєте, вчителька геометрії, напевно, мене б зараз похвалила. Ірина Петрівна, ще й досі пам'ятаю. Школа. Ірина Петрівна. Романів, додошки! Жесть було. Реально, це було, знаєте, деколи якийсь вирок, ти йдеш до дошки. Ой. Позитивно. До м'яса позитивно. Добре. Симон відноситься позитивно. А яке м'ясо любите, Симон? Катерина, яке ви м'ясо любите? Ай, все розсипається. Нічого. Повний піпець. Повний піпець. Знаєте, є такий вислів. Ловлю себе на думці, що дуже слабо спілкуюся по-іспанськи. Я не знаю, як учасники клубу сексуальних тіл, саме іспанці, довіряють мені свою трансформацію, коли я можу пояснити їм не все так детально, наприклад, як я це роблю для українських учасників клубу. Хоча платять вони набагато більше, і це мене деколи дивує, що вони йдуть на довіру якомусь чуваку. Так, з часом ми формуємо вже з ними довіру, знаєте? Часом довіра формується, але спочатку вони приходять, кажуть, та, я готовий з вами тренуватися, я готовий. Вони йдуть і, блін, знов ці окуляри поміняли, ну йо-моє, вони ж мені не подобаються. О, бачите, це крісло нашої нени. СС. Так вони не відповіли, курятину індичну на кісті. А, супер. А як приготовлюєте його? Як вас проходить процес готування такого м'яска? Готуєте з зажаркою чи готуєте без? Парите, варите, можливо? І виявляється, до чого я це все вів. Значить, провели дослідження, і є такі медіатори в нашому головному мозку, які реагують на певний фермент, який є в сирі. Уявіть собі, що вашим мозком може керувати сир, який ви їсте. Раніше всі були переполохші по глюкоза, цукри. Відповідно, так, вони мають свій вплив, тобто без питань. Просто вони приходять в ваш бар'єр. Наприклад, самі жири, які потрапляють в організм, вони собі циркулюють. Або виводяться. Ну, відповідно, жовчі виділяються, там далі проводяться процеси. А з глюкозою процес довший, тому що він має використатись, глюкоза має бути використана у саме глікоген,
має бути переведено лише, коли він буде заповнений, тоді йде якесь абсорбування. Але, щоб ви розуміли, ті, хто бояться обжирнітися за один вечір, ваш організм максимально може засвоїти 100 грам. І це залежно від вашого самопочуття, від виснаженості печінки. Тобто може бути навіть менше. Максимально 100 грам ви можете засвоїти жиру, переїдаючи, наприклад, на читмілі. Велику кількість всякого там всякої смакоти можете їсти. Так, в більшості випадків тушу, але інколи жаю. Блін, філешка – це дуже проблемна ділянка. Багато людей не можуть їсти філе. Ну, просто вони кажуть, воно дуже сухе для мене, або я не люблю його, або, ну, насправді є в цьому якась доля правди, тому що філе я дуже давно вже не їв також. Хоча там концентрат білків, жирів дуже-дуже-дуже збалансований. Але є учасники клубу, які хочуть вимкнути м'ясні продукти. Як правило, це ті люди, які вже після 25, які починають трішки розуміти життя, які кажуть, блін, стільки всього у світі, всякі обмани і тому подібне. Дивіться, яку вагу я собі придбав. Знаєте, проблема в чому? Проблема, що вона зразу не має української мови у програмі. Тобто вона мені синхронізує інформацію в телефон. Я собі ставлю. Ось, в мене виходить зараз 700 грам цибулі з олійкою. Це на 3 дні мені буде якраз достатньо. Чисто понасолоджуватись. Я не заздрю тим людям, які будуть поруч зі мною в ці дні, але ця цибулька для мене, вона... Це, знаєте, як спогади дитинства, коли ти їсиш, вона тебе все пропікає. Та, до речі, в мене ще тут є один з ресурсів, який буду готувати пізніше. Так що там з новеньком? Я теж люблю рис із курятиною. Блін, рис з курятиною – це реально круто. А який рис ви їсте? Тут в Іспанії, до речі, поділюся з вами таким секретом, люди сильно, просто сильно-пресильно вірять в те, що рис інтеграл – це такий, знаєте, де не повністю очищений. Він максимально корисний. Максимально. Ну, тобто, будь-який продукт, який є неочищений, який максимально наближений до того, яким його зібрали, він є більш корисніший, і відповідно люди мають на це попит. Тобто, враховуючи, що Іспанії, нещодавно бачив статистику, є досить великий ступінь ожиріння, вони все рівно вибирають там хліб з клітковиною, рис з клітковиною, вибирають дуже-дуже велику кількість смаколиків. Басматі, так, називається. Добре. Одне, що дуже лінується робити, це те, що робимо ми, наприклад, в клубі сексуальних тіл. Є учасники клубу, які до мене прийшли, і вони працюють без нутриціології. Ну, тобто вони кажуть, Ростик, я думаю, що мені не потрібна нутриціологія, кажу, без питань, просто ви тоді не надсилайте мені фотозвіти своєї їжі, ви не отримуєте від мене рекомендації по харчуванню, ви не отримуєте жодних рекомендацій, ви просто тренуєтесь зі мною. І ви платите просто як за тренування. Коли люди платять за нутриціологію, вони за 2 місяці отримують бомбові результати. Вони отримують трансформацію тіла, ментальну, силу волі, роблять це без голоду. А є люди, які, наприклад, кажуть, ну, напевно, для мене це не буде важливо. І коли вони через місяць-два бачать, що інші учасники вже почали трансформовуватися, вони тільки працюють на тренуваннях, в них не складається в голові, блін, я стільки часу потратив, я став сильніший, у мене стала маса мускуляр більша, та? Це по-іспанськи я сказав, суржу вже. Але результатів візуальних немає, тому що в дзеркалі знову цей живіт, знову це все, тобто... Ось виявляється, що Ростик був правий, коли говорив, що, значить, також великий вміст нутриціології саме, не дієтології. Я не маю права проводити дієтологію для учасників, тому що дієтологія – це лікування. Щоб ви розуміли, якщо вам хтось говорить, що він дієтолог, це круто, це бомба, але він може вас обманювати. Тому що це в більшості випадків медики. Медики з медичною освітою, які пишуть програми для людей з діагнозами. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. І що люди, значить, вони приходять, потім місяць проходить, півтора, Ростик, а ми з тобою не робили замірів, там не дивилися, я кажу, бо це не входить в процес тренування. Тренування – це чисто реабілітація певних ділянок. Наприклад, в мене є учасник Джонні, ми з ним реабілітовуємо саме плечі. В нього там є одна травма плеча, я так розумію, що вона вже довго тривала, він мені говорить, що десь нещодавно.